Видання The Times писало про те, що Байден може дозволити завдати ударів по території РФ і британськими далекобійними ракетами Storm Shadow. Згідно з двома джерелами видання, США можуть дозволити Україні використовувати британські та французькі ракети, але не свою власну зброю більшої дальності. Власне, це те, про що Україна неодноразово вже просила Сполучені Штати Америки. В матеріалі йдеться про те, що Байден може вирішити дати президенту Зеленському на це зелене світло на тій підставі, що Велика Британія і Франція підтримують такий крок. Однак Сполучені Штати не дозволять Україні запустити свою далекобійну версію Атакамс, балістичну ракету по цілях за кордоном, сподіваючись запобігти подальшій ескалації. В Кремлі, до слова, не дочекавшись будь-яких публічних заяв від офіційних осіб про дозвіл на удар західної зброї по цілям у Росії, вже почали відпрацьовувати, так би мовити, нову методичку. Відтак, міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що таке рішення буцімто вже давно було ухвалене так званим колективним заходом, та що зараз просто йде його так звана легалізація. Зараз діє така схема. Це відкрита інформація. Натівці передають Києву, окрім озброєння, все більш далекобійного. Дані своєї воєнно-космічної розвідки, ці дані використовуються для визначення місця, розташування та ураження цілей в глибині російської території. Цілі ці – житлові будинки, об'єкти життєзабезпечення, енергетичної інфраструктури, промислової інфраструктури, ну і просто соціальні об'єкти – школи, дитсадки, поліклініки. Російський диктатор Путін вже прокоментував цю тему, традиційно звинуватив НАТО в ескалації, та ж схоже, що сказав кілька слів і про свої червоні лінії. Ну, як без цього? Йдеться про те, щоб вирішити, чи беруть країни НАТО безпосередню участь у військовому конфлікті, чи ні. Якщо це рішення буде ухвалено, то це означатиме не що інше, як пряму участь країн НАТО, США та європейських країн у війні проти України. Це їх безпосередня участь. І це, звичайно, істотно змінює саму суть, саму природу конфлікту. Це означатиме, що країни НАТО, США, європейські країни воюють з Росією. І якщо це так, то з метою зміни самої суті цього конфлікту ми будемо приймати відповідні рішення, виходячи з тих загроз, які будуть для нас створені. Поспостерігавши за тим, як Кремль заговорив про навіть можливість дозволу ударів по Росії західною зброєю, можна зробити висновок, що режим Путіна почав одразу, так би мовити, превентивно применшувати загрозу від цього рішення, якщо воно таки буде ухвалене завтра. Або не завтра, в принципі, ухвалене. Меседж там один. Росіяни, не бійтесь. Вони вже це роблять купу часу, нічого нового ми не бачимо. Це при тому, що ще минулого тижня той же ж Лавров грізно розповідав про так звані червоні лінії Путіна. Ну, а зараз про них вже, напевно, він забув. Однак, історія в тому, що якщо партнери і зараз це перетворять на політичну гру, про що, от, зокрема, казав наш президент, тобто або знімуть обмеження на зброю, до якої немає у нас ракет, або обмежать те, на що вони зняли обмеження, це явно буде не про сильну позицію. У Кремля тут достатньо вигідна, насправді, ця позиція є. Бо дивіться, якщо рішення буде таке ухвалене, то виходить, що режим Путіна зменшив, так би мовити, цю загрозу. А якщо рішення не ухвалять, то вони скажуть щось на кшталт, та вони продовжать нас обстрілювати, як це і робили раніше. Тобто нічого не зміниться. Хочеться тут закликати міжнародну спільноту саме до реальних та рішучих дій. Бо така істота, як Путін, відчуває слабкість. Ну, і тут ти дійсно правий, що важливо хоча б раз показати все ж таки рішучість наших партнерів Путіну і дійсно показати, що позиція сильної України, вона може бути представлена, зокрема, і на другому саміті за українською формулою миру. Це те, про що говорить і українське керівництво, що нам потрібна сильна позиція на полі бою, зокрема, ну і потужна підтримка наших партнерів. Без цього ніяк. Рухаємося далі. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що російські війська почали контрнаступальні дії в Курській області. Голова держави підкреслив, що ці події йдуть за нашим українським планом. Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом.
Щодо Білорусі, скупчення бачили давно. Контролюємо цей процес. Раніше видання Forbes повідомило, що російський диктатор Володимир Путін наказав окупантам відбити Курську область до 1 жовтня. Зокрема, вже в середу російські війська почали контратаку вздовж західного краю українського виступу. Водночас в Інституті вивчення війни зазначили, що росіяни перейшли до контратак на Курщині. Наразі ситуація в регіоні є нестабільною. За геолокаційними кадрами можна побачити, що ворог відвоював позиції ЗСУ на північний схід від Каренєва. Бачив, до речі, достатньо неоднозначну реакцію на тему цієї заяви президента про Курську область. Мовляв, кажуть в соцмережах, а який це план, якщо росіяни почали контратакувати? Я просто хочу закликати людей подивитися на саму ситуацію з огляду на банальну логіку. Пройшов понад місяць від початку операції ЗСУ на Курщині. І росіяни лише останніми днями почали там якось контратакувати, про що, зокрема, писав Інститут дослідження війни. Місяць пройшов. Очевидно, що контратака Російської Федерації – це логічне продовження наступальної операції Збройних сил України. Тому те, що пан Зеленський сказав, що все йде за українським планом, це якраз про це, на мою думку. Бо наше командування очікувало, що Путін рано чи пізно, але почне атакувати там. І, власне, готувалися до цього. Та й, направду, знаючи, як путінське військо проводить бойові дії, закидаючи фронт тілами своїх солдат, очевидно, що внаслідок цих контратак – менше окупантів дійдуть до фронту в самій Україні.